Я сьогодні цілу ніч вирішив не спати, бо прийде через вікно Миколай до хати. Нас я того вперто жду з вечора до ночі. Та чомусь як на біду злипаються очі. Що робити, я не знаю. Ой, застуду, стоту. Порадь очі, Миколаю, як прогнай дрімоту. Так, чекали на прихід чудотворця вихованці Тернопільського навчально-реабілітаційного центру. Напередодні свята діти написали листи до Миколая. У них вказали, які подарунки хотіли б отримати від святого. Щось таке для мого віку, щоб мені було так цікаво. Ну, якусь електронну чи настольну гру. Гарного свята, веселих усмішок. Я написав листа і хотів лягосіті. Мені вже він подарував. Всього у реабілітаційному центрі сьогодні навчається 113 дітей. І всі вони, зазначає керівник закладу, чекали подарунків від Миколая. Наші дітки, так як кожна дитинка України, чекала святого Миколая, писали листи до нього. І дуже приємно, що саме у цей святковий день до нас завітали наші шефи. Шефами у реабілітаційному центрі називають посадовців, які опікуються їхнім закладом. З нагоди свята саме вони передали малечі подарунки від чудотворця. Радилися з викладачами, з дітками, щоб вони хотіли гратися. І таким чином так само Миколая спиталася, чи він може їм допомогти. Щоб бажання дітей враховані обов'язково. Це була ініціатива працівників прокуратури, особиста. Це наш підшефний заклад, ми два рази в рік намагаємося їм допомагати. Ну, Святий Миколай – це святе діло і День захисту прав дітей 1 червня. Крім подарунків, опікуни закладу побажали дітям, щоб святковий настрій був у них якомога частіше. З надією дивимося в майбутнє, віримо в те, що для кожної дитини буде свято не тільки на Дня Миколая, а в кожен день. І здоров'я їх буде покращуватися у наших закладах. І те, що вони будуть мати завжди відчуття такої потреби в їхній присутності для всіх дорослих, для всіх оточуючих. Це дуже важливо. Щоб людина відчувала, що вона комусь потрібна. Подарунки, звичайно, вони є, і насправді їх нам просто доручив передати Миколай. Ми його зустріли по дорозі. Ви були чемні цілий рік, і через те ви заслужили на ці подарунки. Хай вам завжди дарують подарунки не тільки на Миколая, а хай кожен день для вас буде сповнений любов'ю, сповнений радістю, сповнений турботою близьких вам людей. Хай ваші сердечка зігріваються насправді такими палкими почуттями любові, тому що любов вона врятує світ. У знак вдячності діти показали гостям святковий концерт з танцями та піснями. Боженько!